Доброго дня! Вітаю всіх на каналі FF. Для початку хотів сказати кілька технічних зауважень. Як показує статистика, лише 5% із тих, хто дивляться мої відео, є підписані. Оскільки цей канал маленький, крафтовий, і немає ніякої жодної реклами чи якихось фінансових надходжень від нього, а лише витрати, то ваші лайки і ваші підписки дають нам моральне задоволення для того, щоб продовжувати нашу роботу. Тобто не забувайте про підписки, лайки і коментарі. Дякую. Сьогодні іноді згадують вислів, що коли говорять гармати, то музи мовчать. І от в часи ревіння гармат вийшла книга Андрія Автанаса «На рівні хмар. Гуцулія». І у цьому факті є ще й додатковий сенс національно-культурного самоствердження у часи війни, коли загарбник заперечує нашу ідентичність. Про що ж книга? Про загадкові і чарівні українські Карпати, про жителів гір зі специфічною говіркою і менталітетом. Словом, про автентику. Треба відразу сказати, що книга видана дуже гарно на рівні зарубіжних видань, які присвячені фотографії. Але водночас у ній є щось від духу 30-х, 40-х, 50-х років минулого століття. На обкладинці є дитина маленька серед гуцульської автентики. Ось на цьому розвороті багато очей гуцулів. Ми вдивляємось у них, а вони у нас. На початку портрет гуцулки. Стан, який важко виразити словами. І знову ледь ловимий присмак 30-х, 40-х, 50-х. Зауважу, що мені дуже подобаються саме жіночі портрети Андрія Автанаса. Як через цифрову фотографію, її пластикову деталізацію передати оте невловиме щось, що за видимими межами кадру? Як відобразити гуцульську автентику? І власне тут Андрій Автанас звертається до давньої техніки друку – це анотипії. Він виготовляє цифрові негативи місток між цифрою та аналогом. У тому є певна символіка, що старовинний метод друку допомагає передати архаїку образів Карпат. Цианотипія – це позірно один із найпростіших методів альтернативного друку. Неблагородний і некоштовний, доступний і ніби примітивний, з мінімум хімічних складників. Саме тому з нього починають навчання нетрадиційним у сучасному розумінні цього слова методам друку. Однак отримання справді якісного цианотипного відбитка з достатнім тоновим діапазоном – це задача дуже непроста, вона вимагає років праці. До такого рівня хмар піднімаються лише одиниці. Андрію Автанасу вдалося освоїти глибини техніки, отримати широку шкалу півтонів із достатньою кількістю деталей у світлі і в тінях. Напевне тому на обкладинці книги винесене слово «цианотипія». До речі, на сьогодні це єдине українське видання, у якому всі роботи виконані у альтернативній техніці. Поправте мене, якщо не так. Але повернемося до світлин. Поза явною етнічністю цього проекту, традиційними фотографіями гуцулів із файками, у альбомі є світлини, у яких чітко відчувається щось поза кадром. І його явно більше, аніж видимого. Ця фотографія зачіпає заживе і відносить нас у туманну далину до тіней забутих предків. У ній живуть казка, позачасовість і якась дивна тривога.
У цих хлопцях, до речі, є щось від литівця Ракаускаса. Задумливість у пейзажі і в моделі. А ще книзі додають відчуття справжності і правдивості звичайні побутові сцени із доїнням овець тощо. Це не сонце, це фари автомобіля створили цю символіку. І Андрій Автанас. У цих дивних зимових пейзажах просто неозброєним оком щитується естетика 30-х років. Андрій Автанас вміє спілкуватися з людьми, викликати довіру, і, власне, тут зображено його візит в автентичну гуцульську хату, як гостя бажаного і прошеного. Символіка з онуком чи правнуком і пряжею часу. А тут Андрій терпляче вичікував, допоки косарі природно не вибудують потрібну композицію біля хреста. А ще треба зауважити, що Андрій має природнє відчуття пейзажу. У його пейзажі хочеться вслуховуватися. Трішки народної музики. Оце образ, оце характер. А це фото, здавалося, родом з 50-х. Але ж ні, фото Андрія насправді безпосередніші і вільніші. А ще у них є теплота. Його побутові сценки теплі і рухливі. Знову кремінні гуцульські характери. Оцей гуцул як хижий і злий птах. А ось ці корови – безсумнівний шедевр. Мені зринають у пам'яті корови від геніального Олександра Ранчукова. Коли до критики врешті дійде, що в українській фотографії позірно простий і такий підкреслено неепатажний покійний Ранчуков є захмарним піком. Ще один творчий злет від Андрія Автанаса. У цій вівці, у цій сцені доїння є біблійна ясність і простота під безпощадним сонцем, що вкарбовує тіні у книгу буття. А ще якась апокаліптична напруга. Хлопчик з казанком – ще один сильний і правдивий акорд в гуцульській мелодії. Ця молода гуцулка несе в собі правічну чуттєвість і спокусу. А хто б це краще міг вловити, як не отець Андрій? Це просто парад сильних образів. Підгнилі хрести під церквою заслуговують на окремий розворот, а не на товариство гуцула з незмінною люлькою.
Знову гуцули і чарівний пейзаж у казковому тумані. Одна з моїх улюблених світлин. Птахи в млистому небі, стодола. Але, власне, сила цієї світлини в тому, що її неможливо описати словами. І це беззаперечна ознака хорошої фотографії. Чудовий пейзаж і цікава пара. Бабуся з лялькою. На задньому плані прочитується її чоловік, але все ж лялька головна, навіть зловісна і жива, як у фільмі жахів. Таких фото розмазаних танцюристів існує досить багато, але вони вносять певні потрібні штрихи у фактуру книги. Гуцульська автентика. Народний майстер із виготовленою ним тендітною скрипкою у великих руках. А при спілкуванні з автором можна почути цілу історію про вирізблену голову чорта на закінченні скрипки. Диявол ховається у деталях. І розвалюхи. Ніщо не вічне і все перетворюється на першоелементи. Трохи казки. Ось ще одна чудова світлина. У цій овечій голові є щось від шахової фігури. Водночас щось моторошне, як казки про кобилячу голову, що літає. Насправді ця вівця просунула голову через паркан, щоб почухатись. Сила і магія мистецтва. Чудові фото з пастухами. Може, якийсь із них зараз в армії? Гарний розворот, романтичні ромашки і гуцулка з усміхом Мони Лізи. Красиві картинки, але в них мені чітко бракує двох речей. Перше, що очевидно, малуватий тональний діапазон на репродукціях. Інше моє зауваження буде неочевидним. Другий пейзаж чудовий, але об'єктив трошки ковзнув поверхнею. Знову вівці і вівчарі. Глибокий пейзаж. Вгодований піп. На закінчення акорд чудових світлин. Про цей альбом говорити просто і складно водночас, як і про автора. Дуже гарне видання, вилазено в деталях. Очевидно, воно швидко розійдеться і колекційна цінність його лише зростатиме. Чого мені бракує у поліграфії? Деяка софтовість і м'якість картинок. Особливо для тих, хто бачив оригінали автора. Тобто іноді мені бракує чіткості і тонального діапазону. А у самих світлинах іноді хотілося б елементів конфлікту між сюжетами і технікою виконання, як не дивно. Альбом не лише мистецький, але й етнографічний. І в тому його сила і слабкість. Бо нелегко одночасно сидіти на двох стільцях. Але автору вдається тримати баланс. Вічно жива класика. Ще раз, чудові пейзажі, музичні, прекрасні портрети. У тому альбомі можна шукати і знаходити. І я думаю, що кожен тут знайде своє. Чого мені ще бракує? Іноді мені трохи бракує глибинної розповідності.
Бо в цьому альбомі дуже багато сильних фотографій, які шанувальники, поціновувачі салонного мистецтва назвали би шедеврами. З іншого боку, етнографічність цього альбому іноді естетська і трохи поверхова. Мені хочеться атмосфери тіней забутих предків Михайла Коцюбинського. У цьому творі гуцули танцюють у хаті, де лежить мрець, і тіло підскакує на дошках. Пастухи балакають із чугайстрами, а невтілена любов приводить до трагедії. Можливо, мені хочеться більше поту, крові, пристрасті, смаку вурди і смороду гниючої деревини і старих лахів. Проте треба зупинятись, бо маємо чудове видання, прекрасно пророблена робота, про яку хочеться говорити і говорити, бо вона того вартує. І наостанок зауважу, що автор за першим фахом поліграфіст. І він не лише займається фотографією, а ще й священник. Отака непроста людина. Можливо, вам у цих світлинах вдасться відчути різні фахи автора. І наостанок не втримуюся від історичної аналогії. Глибинні пласти української культури творили або вихідці із родин священників, або вони були ще й самі священники. Це Шашкевич, Вагелевич, Головацький, Устиянович, Нежанківський. Автанас. До зустрічі!